сьогодні я вам пропоную виконати комплекс страв різних з манною крупою. В мене тут манна крупа і пшено. Ви також можете або манною крупою вдома виконувати завдання це, або пшеном, або якщо у вас немає цієї крупи, можете замінити любою іншою крупою, навіть кухонною сіллю. Що нам потрібно? Ось манна крупа, заготовки різні. Це можуть бути якісь геометричні фігури. Ми вже з вами колись виконували таке завдання, я його беру на повторення. Можемо писати літери, можемо цифри писати, можемо геометричні фігури різні, можемо просто графічні якісь фігури. Тобто, що вам подобається, що саме ви хочете, щоб дитина засвоїла. Якщо це просто буде, щоб дитина на тактильні відчуття попрацювала, то тоді можна що забажаєте. Якщо це буде на повторення літер або цифр, то звичайно виконуємо, малюємо інші. З чого ми починаємо? Намалювали, кладемо біля дитиночки ось такий малюночок. І дитинка має повторити графічний цей малюночок. Далі ми ось так закриваємо, потім кладемо інший. І таким чином ми повторюємо. Дитині це і приємно. Манна крупа взагалі як терапевтичний засіб такий. Вона приємна дуже на дотик. На відчуття вона нагадує морський пісок. Молодці! Наступна вправа у нас буде також з манною крупою на потрібні заготовочки. Це має бути ось така коктейльна трубочка. І ось такі різноманітні, можна наклейки. В мене, бачите, ось такі смайлики є. Що нам потрібно? Нам потрібно з вами заховати. Така вправа називається «Знайди скарб». Ось ми ось таким чином заховуємо. Це можуть зробити або самі дітки, якщо це вам буде разом цікаво, або можуть батьки заховати, але спочатку потрібно дитині обов'язково показати, що саме ви будете ховати, для того, щоб дитина розуміла, що ж їй потрібно буде шукати. Потім беремо ось таку коктейльну трубочку і починаємо дути. І ось ми знаходимо. Знайшли. Поклали. Знайшли. Знайшли. І ось таким чином ми знаходимо. Ось так. Усі. Ми молодці.